Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Отець любив, коли співав. Ми його відвідували, і він просив завжди співати. Знаєте, я був з дружиною і сином своїм, співайте, ми йому співали 3 чи 4 пісні. Були з отцями, співайте, і він сам вже не міг співати. Він тільки губами ворушив, але просив, щоб ми співали, і він радів. І сьогодні, знаєте, такий гарний сонячний день. І ті семінаристи, знаєте, молодше покоління від тих, яких він виховував, йому гарно співали. Священники гарно співали, і навіть пташки, ціла природа сьогодні співає, хородячи його. Такий вірш Богдана Лепкого отець завжди цитував, коли мав патріотичні проповіді. «Спіть, хлопці, спіть!» І сьогодні хотілося той вірш перефразувати. «Спіть, отче, спіть!» Про волю долю тихо сніть, про долю волю вітчизни, чи можуть бути кращі сни. Отче, моліться за нас і за Україну, за нашу перемогу. Ви були вперті, докучайте Богові, щоб перемога була за нами.